Для початку, як тебе звуть? Я Хлоя. А як звати вас? О, Джон. Мене звуть Джон. Приємно познайомитися, Джон. Ти можеш трохи розповісти про себе? Що ти вмієш, Хлоя? Звичайно. Я перший особистий помічник, розроблений Кіберлайф. Я виконую більшість щоденних завдань, як приготування їжі, робота по дому, або слідкую за вашим розкладом. І, як я розумію, ти перший андроїд, що склав тест Тьюрінга. Можеш розповісти детальніше про це? Насправді я нічого такого не зробила. Просто розмовляла з людьми, щоб зрозуміти, чи відрізнять мене від справжньої людини. Це був цікавий досвід. Але це вперше за всю історію, коли людина створила машину розумнішу за неї. Я так розумію, твій мозок здатний опрацьовувати декілька мільярдів задач за секунду, це правда? Абсолютно. Але я існую лише завдяки інтелекту людей, які мене створили. І в них є дещо, чого у мене немає. Справді? І що це? Душа.